Відповідь моїм супротивникам того ворога думаєте, що я вас не знищу і не переграю, я вас знищу, я вас переграю. Деше. Крапка. Стосовно ті, хто пише мені будь-які погрози, всі погрози фіксуються та надаються правоохоронним органам автоматично. Складаються відповідні документи про відкриття кримінальних проваджень. Саме так я переможу всіх своїх фарів, пересаджу кожного, хто там щось тявкає на мою адресу особисто. Це Зараз, друге. Стосовно долі Мар'яна Чави, та Олександра Надіжі недавно розмовляв з Кивалом Сергієм Васильовичем стосовно Долі двох. Ми прийшли до висновку наступного, що ані Мар'янчало, а Олександр Надіжі не буде виправданий жоден з них. Чому? Уясню свою юридичну позицію. Мар'янчава, по перше, все-таки порушив законодавство Республіки. Це раз його винуватість встановив суд, що вийде Мар'ян Чава. Під заставом, Можливо, і ви, а да, можливо, і ні. Ще не дуже багато практики стосовно виходу під застави або оскарження тримання під вартою в саційному порядку. Саме так, дуже мало цієї практики, фактично, її у адвокатів немає. Але якщо Мар'ян Чава та Олександр Надього такі великі правозахисники, чому вони допустили такі помилки, давайте розбиратися разом. Стосовно дискредитації, по-перше, Мар'ян Чава принижував представників ТЦК ТСП. Запровокував нібито її. Цілих три інститути працювали проти всього українця. Що хочу сказати, як юрис. якщо буде платна експертиза, то вона може не розбити твердження трьох інститутів, які працювали в справі Мар'яна Чаго. Чому аргументую, тому що за нього взялися конкретно дуже впливові други. Хто Офіс президента України? А можливо, що навіть не він був ініціатором, наскільки мені відомо, це були журналісти. Місцеві журналісти, які подали скаргу на Мар'яна Чао до СБУ та МВС України стосовно перевірки його діяльності. Стосовно перешкоджання, давайте поговоримо стосовно перешкоджання Збройним силам, справа в тому, що Збройні Сили України самі собі перешкоджають. Давайте розберемося. ТЦК не створено. А законом. Це перше. Немає розпорядчого акту про ТЦК. ЗСУ не створені законом з печаткою і підписом. Закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку не приймалися через відсутність початків підпису. Закон про військовий обов'язок і військову службу не приймався з і підписом. Конституція України, на яку всі посилаються, не дійсна і не була прийнята спочатку і підписом. Конституція УРСР, на яку посилається Верховна Рада України, яка її відмінила, також не приймалася спочатку та підписом. УРСР ніколи не була утворена, як і ВР України. Декларація. Про державний суверенітет РСР без початки підпису. Акт проголошення Незалежності України без початку і підпису не приймався. Декларація про створення УРСР з початку і підписом не приймалася в 1922 році, щоб ви розуміли. Тобто, по факту судять нелегітимні органи українців. Але що, по суті, давайте розмовляти. Що нібито виправдати цього українця, потрібна технічна експертиза та лінгвістична експертиза стосовно Мар'яна Чави та Олександра Надьожі. Але, дуже велике, але в справі Мар'яна Чави це Фактично буде малоймовірно. Навіть його очі і хібарі його можуть не врятувати від СОК. Цара стосовно ситуації надіжою, незаконне його поміщення без пред'явлення підозри – це вже процесуальне порушення. Чи буде він звільнений? Можливо, буде звільнений, можливо, і ні. Можливо, вони зроблять підробку документів заднім числом і зроблять їх обох винними. Чому так відбувається? Спам'ятайте, коли фальшували справи Павличенків. Спам'ятайте, коли фальшували справи українських націоналістів за те, що вони пам'ятники. Знищували катам України. І катам українців. Радянським катам знищували пам'ятники. І їм тоді шили тероризм. Саме тероризм Підкрес. І давали по 15 років уязнення кожному, хто це робив. Тому що не був прийнятий закон про. Декомунізацію і деколонізацію України республік. Ну, не був він Тому хлопці робили те, що мусили робити, але їх визнали винними по законам УРСР нині, нині Україна, Республіка, яка ніколи не була створена, я стверджую. Є лише українська держава Степана Бандера, спочатку і підпис. І ніхто не може це заперечити, ніхто. Стосовно Олександра Надіжі, чи було правомірне затримання. Затримання було неправомірне. Чи було рішення суду по цим двом особам, саме особи. Давайте розберемося. Давайте розберемося по цим двом особам. Тому стосовно звільнення Олександра Надьожі це дуже складно. Але можливо. Стосовно звільнення Мар'яна Чави, це неможливо. Навіть якщо його звільнять, коли він заплатить знесенням застави, це не означає, що він не буде засуджений, а він буде засуджений. Допоки існує цей режим, жоден суд. Виправдальний вирок їм не винесе, що вони не винні. Їм суд винесе вирок, що вони винні. Є така інформація. Тому давайте вести діалог конструктивно. Також нагадую моїм ворогам, що я вас все одно переграю знищу. Тому не витрачайте мій час і свідчок. Займайтеся своїми справами. Крапочка. Також в мене нема часу розбиратися з нібито ворогами, хто там мені щось там пише. В мене є люди, які напишуть за мене куди треба і вище куди треба. Так що, вороги, ви думайте. Що ви мене переможете, ні, не переможете. Тому що я сильніше за вас. А ви нічого? Ніхто. Тому давайте будемо добрішими один до одного. Крак. Стосовно того, що якісь блогери про мене там щось сказали. Не дивлюся за цими блогерами, мені все одно. Але, але моя відповідь юридична буде в правовому полі, і куди треба. Все, що я хочу сказати. Слава Україні! Також мене просила дати юридичну відповідь стосовно, чи буде. Військова поліція разом з ТЦК працювати, щоб виловлювати ухилянтів цивільно. Про це наразі невідомо, тому що публічно ніхто не бачив цей проєкт закону від Міноборони. Якщо у вас є посилання на цей закон, будь ласка, дайте посилання на цей закон. Ми почитаємо. Що вони там пишуть? І я дам публічну відповідь стосовно цього і цих змін, що готує Міноборон. Я так скажу, Міноборона вирішило зробити те, що свого часу зробив Сталін у 1937 році з багатьма, хто виконував злочинні накази, він покликався сам на розстріл. З багатьма, і навіть винними і невинними в злочинах. Зараз режим Зеленського, на жаль, пішов на порушення своєї ж конституції, на захоплення державної влади і повалення конституційного ладу. Повалення конституційного влади почалося 100 років назад. Продовжується з 91-го року. Продовжується з 2014 року, продовжується з 2019 року. Узурпація влади Міністерством охорони здоров'я, узурпація влади самим Зеленським. Тому рано чи пізно вони всі будуть у в'язниці. Зеленський за ухилення від мобілізації чотири рази. Це вже завершений злочин Зеленського. Саме так, хтось скаже про строки давності, жодних строків давності для Зеленського не буде по цьому виду злочину. І тому він отримує своїх законних 5 років. Не за те, що він грабував Україну республіку, а за те, що він. Не виконав закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. У Зеленського згідно з статті 23 цього закону не було відстрочки за мобілізацією. І він може бути притягнений до кримінальної відповідальності негайно після того, як перестане бути президентом України. Тому суд над ним обов'язково буде. Слава Україні! Якщо вам потрібен витяг за кодом ЄРДПУ, звертайся до мене. Тобі це треба. Пиши на електронну адресу академік.лав'єр Тобі це треба. Також я надаю консультації, як вести бізнес. Та керувати машиною в статусі людини, тобі це треба. І консультуй з будь-яких норм права, захищай від ТЦК та СП. Саме так, звертайся, вам це потрібно вже сьогодні і зараз. Також є один із роликів в Тікток, який розказує, як поляки відносяться до українців. Задумайтеся. Поляки відкрили в Польщі собачі будки готелі гірше, ніж в Японії, щоб знущатися над українцями і над своїми співгромадянами, а також іноземцями. Цей ролик в мене є в Instagram. Один вам дуже буде цікаво. Та порівняйте. Цю собачу будку з готелем в Японії. Дуже велика різниця між готелем у Японії та собачою будкою Польщі для українців. Відполять з любов'ю. Саме так: Це погана кобія і пародія на японський готель. Нагадує собачу будку. Але я так скажу: навіть в Україні собача будка краще, ніж в Японії та Польщі сплять сіль. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи. Коштує 500 гривень. Юридична консультація з ТЦК ТСП коштує 500 гривень до 1000, в залежності від складності питання. Якщо вас цікавить повернення ваших родичів з фарту, це коштує 2000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд – 1000 гривень. Юридична консультація з будь-яких Норм ну, права я надаю. Звертайся, тобі це треба. З будь-яких норм права. Це включає і податкове, сімейне, цивільне, кримінальне. Стосовно юридичної консультації з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. Обов'язково підпишись на цей youtube TikTok канал і пошири це відео в тренди YouTube. Також, якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, тисни кнопку «Спонсорство» в описі до цього відео і наступних відео. Дивись обов'язково мої відео попередні майбутні. Обов'язково. Став коментарі і вподобайки. Поширюй це відео в трендам соцмереж. Обов'язково переможемо всіх. Також я консультую не тільки з податкового права, а також надаю юридичні послуги. З будь-яких сфер будь-яких. До кожного клієнта в мене особистий підхід на стандартний, навіть якщо тупикова ситуація. Я вирішую проблеми клієнтів свої, те, що не вирішують адвокати та юристи і правозахисники. Звертайся, тобі це треба. Доб'ємо до 10 тисяч. А потім до мільйона. Також я надаю юридичні послуги, як вести бізнес у статусі людини та керувати автомобілем. Це коштує тисячу гривень. Якщо тобі треба, а тобі це треба, замовляй мене послугу. Цю і не тільки цю послугу. На електронну пошту пиши академік.лав'єр значок Тобі це треба вже зараз.